Зараз ми з моїм батьком покажемо, що він забабахав. І батя! Привіт! Всім привіт! Не ржи. Всім привіт! Я все забувся. Коротше, мій тато хотів сказати, ой, батя, забула, що він взяв піну. Як вона називається? Монтажна професійна піна. Все, давай, я згадав. Взяв цю монтажну професійну піну. Взяв теж кусочок паробар'єру. Да. От, я згадав, що я хотів. Я взяв, я стикнувся з такою проблемою, маленькою проблемою, а може і великою проблемою. Тобто у нас в новому домі, в новій хаті поселились горобці на паробар'єрі. І там з'явилось отверстие, з'явились такі маленькі дирочки. І що мені, я щось в Ютубі, от бачиш, я б не люблю опять літати. В Ютубі подивився відео, шукав відео, як зробити проблемку, тобто, да, вирішити цю проблемку. Знайшов тільки одне відео і більше не міг знайти. І вирішив зробити... Вирішив спробувати по цьому відео. І що вийшло? Получилось круто, як на мене круто. Це моя суб'єктивна думка. Що взяв, там були порваний паробар'єр, я взяв другий кусок паробар'єру, вставив його, тому що це вийшло на стику двох паробар'єрів, вставив його туди всередину, продув піною, максимально продув професійною піною, з розумом. І, почекавши 5 хвилин, я все пригладив. Пригладив акуратненько. Не у чого? Рукою пригладив. І вийшло дуже круто. Воно приклеєне. На міцність я його не пробував, чи там тече вода, не тече, але я результатом дуже задоволений. Так що, якщо кому... Якщо кому потрібно... Якщо в когось виникло таке саме питання, то дивіться це відео до кінця і ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всіх ми любимо. Пока!